стереотип, що бухгалтер – це застаріла професія, там працюють тіточки, яким за 60. Я навчаюсь в магістратурі на кафедрі обліку та оподаткування і вже другий рік займаю посаду головного бухгалтера на підприємстві. Ми вічні студенти, скільки б вже не минуло років з часу, коли ми покинули нашу альма-матер. Щоб успішно працювати бухгалтером, аудитором, ревізором, якраз системна фахова освіта є однією з перших умов. Я впевнена, що попри, скажімо, стереотип, що бухгалтер – це застаріла професія, там працюють тіточки, яким за 60, можна так сказати. Проте професія бухгалтера і напрям цієї підготовки, він, певно, більш широкий. Мої знайомі працюють і в казначействі, і в банки, і в статистиці. Професія бухгалтера є найбільш затребуваною, перспективною та високосплачуваною на ринку праці України. Усі підприємства прагнуть мати у своєму штаті грамотного і кваліфікованого бухгалтера, який не тільки веде облік усіх операцій, а й допомагає керівнику здійснювати ефективне управління підприємством. Під час навчання я отримала необхідні знання та фахові навички від висококваліфікованих викладачів. І з певністю можу стверджувати, що навчання на кафедрі обліку та оподаткування – це дійсно гарний старт для подальшого професійного розвитку. Я відверто скажу, не хотів я ніколи бути бухгалтером. Але я обирав той сектор, де, по-перше, дають практичні знання, які завжди знадобляться в житті. І не лише навіть у практичному плані ви могли не бути бухгалтером, але оця філософія ставлення до життя, ставлення до тих чи інших питань, досить тверезе, пряме, це те, що дарує саме бухгалтерський облік. Це такий інструментарій, який знадобляється по життю. Це філософія нашого життя. У цьому і інтерес. Майже 20 років тому я закінчив цю кафедру, отримавши кваліфікацію магістра з обліку і аудиту. Де б я не працював, всюди моя бухгалтерська спеціалізація була мені у нагоді. Від Луганська до Києва, від аудиторської фірми до органів державного фінансового контролю. І я неодноразово бачив в практиці, що людина з бухгалтерською освітою може успішно опанувати суміжні спеціальності – маркетинг, менеджмент, фінанси, банківську справу. А от навпаки буває не завжди. Бо щоб успішно працювати бухгалтером, аудитором, ревізором, якраз системна фахова освіта є однією з перших умов.